Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, що у Європейському Союзі існує готовність до світової війни через ситуацію в Україні. І Сіярто вважає, що те, що він називає стратегією Європейського Союзу, провалилося, а поставки зброї Україні не наблизили, як він каже, нас до миру і не покращили позиції України на полі бою. Поставки зброї можуть лише затягнути війну або збільшити ризик ескалації війни. За словами Сіярто, в угорському уряді вважають, що мирні зусилля і дипломатія має замінити поставки зброї як єдиний спосіб запобігти подальшим жертвам і руйнуванням. Тому ми, угорці, готові обговорювати всі мирні плани, але також необхідно чітко усвідомлювати, що мирні конференції можуть бути успішними лише тоді, коли на них будуть присутні всі учасники війни. І про це каже Сіярто, очевидно, маючи на увазі запрошення Росії на саміт миру, який має відбутися у Швейцарії. Також глава МЗС Угорщини розкритикував наміри Європейського Союзу ухвалити новий пакет санкцій проти Росії, оскільки, на його думку, попередні 13 спроб або попередні 13 пакетів були провальними. І зацитую вам теж його слова щодо санкцій. Що я не зовсім розумію, так це те, якщо щось повністю провалилося 13 разів, то чому те ж саме потрібно намагатися зробити 14-го разу? Сіярто додав, що європейські заходи завдали більше шкоди Європі, ніж Росії, і що народи континенту, у тому числі угорці, повинні розплачуватися за це у той час, як вони не несуть жодної відповідальності за розв'язання війни. Хто її розв'язав? Сіярто замовчав, він у черговий раз повторив російські тези, які дуже часто повторюють російські пропагандисти і російські політики, про те, що санкції не дієві, про те, що санкції не працюють, про те, що зрештою Європейський Союз сам собі робить гірше, коли вводить санкції проти Росії. Ну і про мирні оці перемовини, про які говорить Сіярто, росіяни зараз не демонструють готовності до них взагалі. І я нагадаю, що Петер Сіярто займає зараз таку ж саму позицію, як і китайці, які наголошують на тому, що за стіл перемовин потрібно посадити, не за стіл перемовин, перепрошую, на саміті миру потрібно посадити і Україну, і Росію, тому що без цих двох країн миру не буде. Що його не буде без України, це цілком зрозуміло, а про те, навіщо запрошувати туди Росію, для того, аби вона проштовхувала свої пропагандистські наративи, малювали чергові червоні лінії і намагалися перешкодити нормальній роботі країн, які запрошені на саміт миру, це не зовсім зрозуміло, але, зрештою, як для Віктора Орбана, так і для Петра Сіярто, це не перші їхні тези пов'язані із повторенням оцих от російських наративів, тому для нас, в принципі, нічого нового. Угорщина продовжує гнути свою лінію, навіть не свою лінію, Угорщина продовжує підігравати російським пропагандистам, російським політикам, таким як Пєсков, наприклад, чи Лавров, які от постійно розганяють одні і ті самі тези, і зрештою ми їх бачимо ті самі, просто сказані ротом Петра Сіярто і зрештою угорською мовою на угорську аудиторію. Але за тим, як розвивається ця ситуація, ми будемо стежити дуже пильно, тому що насправді світ, можливо, і готується. В чомусь Сіярто може і правий. Світ дійсно може готуватися до якоїсь світової війни, але не тому, що так сказав глава Міністерства закордонних справ Угорщини, а тому, що світові політики про це говорять самі неодноразово. І вони не один раз наголошували на тому, що у випадку поразки України наступними можуть бути країни Європейського Союзу, у тому числі.